Ой, дядько, Боже. нашу ви прив'язали собаку? Я питаюсь, нашу собаку прив'язали. Саш, ні, виключи, пожалуйста, камеру, це не діло. Зачекайте 2 хвилини, ми визвемо ветеринара. Міліцію будемо викликати. І просто, щоб просто він був. Нашу ви собаку прив'язали? Я сам допомагаю, от. Я кажу, покусав маму, ви що не розумієте? Я розумію, але так не робить. Вибачте, і мене собака кусав, і всіх собак кусав. Це не повод прив'язати собаку до машини, голубці якийсь не буде, якийсь не буде. Це жива тварина, а якби хтось мене прив'язали, як би ви на це реагували? Стій, куди? Я не хамлю, куди я питаюсь? Я бачу, що знімаєте. Стоять! Дядько, зараз підійде до міліції, а поговоримо тоді. Поліцію визивайте. Визивайте поліцію. Ви на років 10 сядете.